Ex Majmanbi, Jumurat Amarov, Azerbaijan, Kato, Berashvili, Japonia, Japan. Роман Пацурковский, Польша. Матеус Бернатек, Польша. Матти, Гия Чехладзе, Украина. Ираклин Цитури, Джорджия. Limice перемогла Тетяна Омельченко, Азербайджан. Матті матч вінер Тетяна Омельченко from Азербайджан. На кілінце запрошується Емма Брунтів, Сполучені Штати Америки, Ілона Прокопівнюк, Україна. Next match, Матці, Емма Брунтів, USA, Ілона Прокопівнюк, Україна. На килимі А в червоному трико бореться чемпіон Європи до 23 років Роман Пацурківський. Роман Пацурківський, борець Костополя, який сьогодні виступає за збірну Польщу. Підтримаємо нашого співвітчизника! В зв'язку з хворобою Ілона Прокопівнюк перемога присуджується Емму Брунтів, USA. На килимі іде в червоному трико, бореться досвідчений спортсмен, бронзовий призер чемпіонату Європи Гія Чехладзе. Підтримаємо цього спортсмена. На кілімце запрошується Ганна Вагер, Білорусія, Вероніка Іванова, Білорусія. Матці, next match, Ганна Вагер, Білорус, and Вероніка Іванова, from Білорусі. Thank you.
давай! Taky ve míce nemohla zabula Veronika Ivanova, Bělorus. Matí match winner Veronika Ivanova from Belarus. Matí winner Irakli Zituri, Georgia. На Калинде запрошен Шариф Шарифов, Азербайджан, Владимир Язаренков, Беларусь. На Килимце, ваговая категория 76 кг, женочая борьба, квалификация. Запрошується Лех Фергюсон, Канада, Анна Урбанович, Польша. Matti, female wrestling weight category 76 kg qualification. Lev Ferguson, Canada, and Anna Urbanovic, Poland. Матбей Винер, Хаджимурат Омарова, Азербайджан.